Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про фінансовий успіх. Чи мріяли ви коли-небудь про фінансову свободу, про життя без боргів та тривог про гроші? Шлях до фінансового благополуччя не завжди легкий, але він стає набагато доступнішим, коли ми засвоюємо правильні звички та уникаємо поширених пасток. У цьому відео ми звернемося до мудрості стоїцизму, давньогрецької філософії, яка пропонує практичні поради для щасливого та успішного життя. Стоїки вірили, що справжнє щастя не в матеріальних благах, а у внутрішньому спокої та контролі над власними думками та емоціями. Ці принципи виявляються напрочуд актуальними і для сфери фінансів. Ми розглянемо 10 звичок, які стоять на заваді фінансовому благополуччю, і навчимося їх уникати, спираючись на мудрість стоїків. Озброївшись цими знаннями, ви зможете взяти під контроль свої фінанси, досягти фінансової стабільності та зосередитись на тому, що дійсно важливо в житті. Звичка перша. Імпульсивні покупки. Перша звичка, яку потрібно подолати на шляху до фінансового успіху, це імпульсивні покупки. Скільки разів ви купували щось під впливом емоцій, реклами чи вигідної пропозиції, а потім шкодували про це? Стоїки наголошували на важливості самоконтролю та усвідомленості у всіх сферах життя, включаючи фінанси. Мудрість стоїцизму. Епіктет, один з найвідоміших стоїків, говорив: «Немає нічого доброго чи поганого, є лише наше сприйняття». Перш ніж зробити покупку, особливо дорогу, зробіть паузу і запитайте себе: чи справді мені це потрібно? Чи принесе ця річ мені справжнє задоволення? Чи це просто миттєва примха? Практичні поради. Створіть список покупок і дотримуйтесь його. Уникайте спонтанних візитів до торгових центрів. Зачекайте 24 години перед тим, як купити щось дороге. Відпишіться від розсилок з акціями та спеціальними пропозиціями. Знайдіть альтернативні способи задовольнити свої емоційні потреби, наприклад, займіться спортом, поспілкуйтеся з друзями чи проведіть час на природі. Звичка друга. Життя не за достатками. Друга поширена помилка – це бажання здаватися багатшими, ніж ви є насправді. Люди часто витрачають гроші, яких у них немає, на речі, які їм не потрібні, щоб справити враження на людей, які їм байдужі. Це замкнене коло боргів та незадоволення. Мудрість стоїцизму. Сенека, римський філософ-стоїк, стверджував: «Багатство – це не те, скільки у тебе є, а те, наскільки ти задоволений тим, що маєш». Справжнє багатство – це не дорогі речі, а внутрішня гармонія, свобода від боргів та можливість жити відповідно до своїх цінностей. Практичні поради. Визначте свої фінансові пріоритети та зосередьтесь на них. Ведіть бюджет, щоб відстежувати свої доходи та витрати. Уникайте непотрібних кредитів та боргів. Не порівнюйте себе з іншими, а зосередьтеся на власному шляху до фінансового благополуччя. Цінуйте те, що у вас є, і будьте вдячні за це. Звичка третя. Ігнорування майбутнього. Багато людей живуть одним днем і не задумуються про майбутнє. Вони не відкладають гроші на чорний день, не інвестують у своє майбутнє і не думають про пенсію. Це може призвести до серйозних фінансових проблем у майбутньому. Мудрість стоїцизму. Марк Аврелій, римський імператор і філософ-стоїк, нагадував: «Час – це річка, що швидко несе все, що в неї кидають». Кожен день – це можливість інвестувати у своє майбутнє, зробити крок назустріч фінансовій стабільності. Практичні поради. Створіть фонд екстреної допомоги, який покриє ваші витрати на 3-6 місяців. Регулярно відкладайте частину своїх доходів на майбутнє. Розгляньте можливість інвестування у свою освіту, нерухомість або інші активи. Почніть планувати свою пенсію якомога раніше. Пам'ятайте, що кожна гривня, зекономлена сьогодні, це інвестиція у ваше майбутнє. Звичка четверта. Страх перед інвестуванням. Багато людей уникають інвестування, бо вважають це занадто складним, ризикованим або призначеним лише для багатих. Однак розуміння базових принципів інвестування та поступовий підхід
можуть зробити його доступним і навіть цікавим. Мудрість стоїцизму. Сенека писав: «Кожна нова спроба – це ризик, але без ризику немає прогресу». Стоїки не боялися ризику, але підходили до нього свідомо, оцінюючи потенційні втрати та здобутки. Практичні поради. Почніть з вивчення основ інвестування. Оберіть інвестиційну стратегію, яка відповідає вашому рівню ризику та фінансовим цілям. Розгляньте можливість інвестування в індексні фонди, які пропонують диверсифікацію та менший ризик. Не бійтеся звернутися за допомогою до фінансового консультанта. Пам'ятайте, чим раніше ви почнете інвестувати, тим більше часу будуть працювати ваші гроші. Звичка 5. Недостатня фінансова грамотність. Недостатнє розуміння фінансових питань – це ще одна перешкода на шляху до фінансового благополуччя. Багато людей не знають, як керувати своїми грошима, як спланувати бюджет, як працюють кредити та інвестиції. Мудрість стоїцизму. Епіктет говорив: «Існує лише один шлях до щастя – це перестати турбуватися про речі, які не підвладні нашій волі, і зосередитися на тому, що ми можемо контролювати». Ми не можемо контролювати всі фінансові обставини, але ми можемо контролювати свої знання та навички. Практичні поради. Читайте книги та статті про особисті фінанси. Слухайте подкасти та дивіться відео на фінансову тематику. Відвідуйте семінари та вебінари з фінансової грамотності. Обговорюйте фінансові питання з друзями та родиною. Не бійтеся ставити питання та шукати інформацію. Звичка 6. Нехтування малими витратами. Часто ми не звертаємо уваги на дрібні витрати – каву з собою, обіди в кафе, спонтанні покупки в магазинах. Однак з часом ці, здавалося б, незначні суми можуть перетворитися на значну суму. Мудрість стоїцизму. Уникайте навіть найменшої недбалості у справах, радив Епіктет. Цей принцип стосується і наших фінансів. Практичні поради. Ведіть облік своїх витрат протягом місяця, щоб побачити, куди йдуть ваші гроші. Готуйте їжу вдома замість того, щоб обідати в кафе. Обмежте витрати на розваги та спонтанні покупки. Шукайте безкоштовні або дешевші альтернативи дорогим розвагам. Пам'ятайте, що кожна зекономлена гривня наближає вас до фінансової мети. Звичка 7. Недостатнє спілкування з партнером про фінанси. Відсутність відкритого та чесного діалогу про фінанси з партнером може призвести до непорозумінь, конфліктів і навіть фінансових проблем у стосунках. Мудрість стоїцизму. Стоїки вірили в важливість чесності, відкритості та співпраці у стосунках. Практичні поради. Регулярно обговорюйте фінансові питання зі своїм партнером. Створіть спільний бюджет та дотримуйтесь його. Визначте спільні фінансові цілі та працюйте над їх досягненням разом. Будьте чесними та відкритими щодо своїх доходів та витрат. Пам'ятайте, що фінансова стабільність – це запорука міцних та щасливих стосунків. Звичка 8. Недбале ставлення до боргів. Борги – це як важкий камінь, який тягне нас на дно. Вони обмежують нашу свободу, спричиняють стрес і заважають досягати фінансових цілей. Мудрість стоїцизму. Сенека писав: «Найбільшим боржником є той, хто багато винен самому собі». Стоїки вірили, що справжня свобода – це свобода від боргів та залежностей. Практичні поради. Складіть список всіх своїх боргів і визначте, які з них мають найвищі процентні ставки. Розробіть план погашення боргів якомога швидше, починаючи з тих, що мають найвищі відсотки. Уникайте нових боргів, якщо це можливо. Розгляньте можливість рефінансування боргів за нижчими процентними ставками. Пам'ятайте, що кожна гривня, сплачена за борги, це інвестиція у вашу фінансову свободу. Звичка 9. Відсутність чітких фінансових цілей. Без чітких фінансових цілей, до яких можна прагнути, легко заблукати в морі спокус та імпульсивних витрат. Мудрість стоїцизму. Якщо не знаєш, куди плисти, жодний вітер не буде попутним, говорив Сенека. Те ж саме стосується і наших фінансів.
Практичні поради. Визначте свої короткострокові 1-3 роки, середньострокові 3-5 років та довгострокові 5+ років фінансові цілі. Цілі мають бути конкретними, вимірними, досяжними, релевантними та обмеженими в часі. Смарт. Запишіть свої цілі та регулярно переглядайте їх. Розробіть план дій для досягнення кожної мети. Візуалізуйте себе, що ви вже досягли своїх цілей. Це допоможе вам залишатися мотивованими. Звичка 10. Нехтування власним розвитком. Фінансовий успіх тісно пов'язаний з нашим особистим та професійним розвитком. Інвестуючи у свої знання, навички та стосунки, ми створюємо міцну основу для фінансового благополуччя. Мудрість стоїцизму. Найбільше багатство – це твої знання, стверджував Епіктет. Справжнє багатство – це не гроші, а наші внутрішні ресурси – знання, навички, мудрість, сила духу. Практичні поради. Постійно вчіться новому. Читайте книги, відвідуйте курси, слухайте подкасти, розвивайте свої професійні навички. Опановуйте нові технології, вдосконалюйте свої комунікативні здібності, розширюйте свою мережу знайомств, відвідуйте конференції, зустрічайтеся з колегами, спілкуйтеся з цікавими вам людьми, дбайте про своє здоров'я та емоційний стан. Здоровий дух у здоровому тілі – це запорука успіху у всіх сферах життя. Отже, друзі, ми розглянули 10 звичок, які можуть заважати нам досягти фінансового благополуччя. Як бачите, багато з цих звичок пов'язані не стільки з грошима, скільки з нашим мисленням та ставленням до життя. Мудрість стоїцизму нагадує нам про важливість самоконтролю, внутрішньої гармонії та зосередження на тому, що дійсно важливо. Слідуючи цим принципам, ми зможемо не лише покращити свій фінансовий стан, але й стати щасливішими та вільнішими людьми. Пам'ятайте, що шлях до фінансового успіху – це марафон, а не спринт. Будьте терплячими, послідовними та не бійтеся змін. І найголовніше – вірте у себе та свої сили. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк і діліться своїми відповідями в коментарях. До зустрічі в наступних відео.